Вперше по 8 липня на узбережжі Чорного моря відбувся всеукраїнський хореографічний фестиваль-конкурс «Зв'язди Прибрежного». Приймав фестиваль дитячий табір, який знаходиться у селищі Лазурному Херсонської області. Позмагатися за перемогу конкурсу зібралося понад 400 танцюристів з усієї України. І серед них – Олександрійський танцювальний колектив «Уличний балет». Там був конкурс не колективів, а іменно номерів. Тобто можна було вести скільки угодно номерів, і номера між собою соревновались. Мы, конечно, возили много номеров. У нас 4 первых места по результатам и 2 вторых. У цьому фестивалі «Уличний балет» брав участь вперше. Олександрійські танцюристи виступали у номінації сучасного танцю та у номінації «Естрада». Показували як сольні, так і колективні номери. У сучасному танці «Уличний балет» отримав усі перші місця. У номінації «Естрада» 8-річна олександрійка Рімма Запарій, яка вперше спробувала свої сили у сольному виступі, завоювала 2-е місце. А більш досвідчена танцюристка «Уличного балета» Даша Жежеря теж у соло виборола 1-е місце фестивалю. Я думаю, что больше всего это заслуга, конечно, руководителя. Очень хорошая подготовка была к этому конкурсу. Я считаю, что много было, ну, были там соперники, и в некоторые моменты даже думала, что действительно кто-то перетанцует, но я собралась, очень постаралась, вложила туда кучу, много своих эмоций, каких-то переживаний, и думаю, смогла донести зрителю идею танца. Даша представила танок під назвою «Жінка на землі». У своєму номері дівчина за допомогою танцю намагалася розповісти про жіночу долю, про те, як інколи складно доводиться жінкам і як вони вміють долати труднощі. Дуже переживала, особливо перед самим номером, як-то танцювати одному, воно вроді би і, ну, краще, але дуже-дуже страшно. І дуже боялась, потім зібралась, станцювала, вроді би все вийшло, все добре. Когда победила, очень обрадовалась, потому что выступаю сольно не часто. Это, наверное, второй раз только. Окрім виступів, хвилювання та радості від перемоги олександрійським танцюристам, звичайно, запам'яталося море. Встигли і нагороди здобути, і покупатися до схочу. Приймали уличний балет на фестивалі дуже добре, розповіла керівник колективу. Нам дуже подобалось, ми навіть вирішили на наступний рік знову туди з'їздити. Рівень доволі-таки хороший, ну, по рівню всеукраїнського, тому як міжнародні вони йдуть на рівень вище, там більше требування. Для всеукраїнського довольно-таки сильні колективи були, особливо от місцевий херсонський колектив, нам дуже там подобався. Ми думали, що вони нас перетанцюють. Зараз вуличного балета канікули, а вже у серпні танцюристи продовжуватимуть тренування. У вересні колектив планує взяти участь у міжнародному фестивалі.